Як воно грати проти своєї колишньої команди? Та звичайно, приємно зустрітися. Класно зіграли. Рівна гра була. Сподобалося. Сьогодні десь такий несподіваний рахунок, адже фаворитом матчу були футболісти Руху, а ваша команда, в принципі, достойно виглядала. Фактично так, а по грі зовсім рівна гра була, фактично матчів не було, команда вийшла з міжсезоння, важко було щось придумати, втягувалися, але загалом гарна гра вийшла. Була якась подвійна мотивація у вас? Та не було, бо то та гра не мала значення. Звичайно, проти колишньої команди завжди хочеться грати з подвійною мотивацією, але щось надзвичайно не було. Рахунком задоволені, чи він був не головним сьогодні? Та рахунок сьогодні не був головним, головне було зігратися, у нас не було здачі ні виграти, ні програти, просто нащупати свою гру, тобто зігратися, хлопці. Багато нових в команді, щоб влилися в колектив. Рух змінився от сьогодні роботи? Та зовсім нова команда, порівняно тоді, коли я був і коли зараз, це зовсім інша команда, ну, все помінялось повністю, як Маша говорить.